Да. Отже, мене звати Юлія Савостіна, я лідерка проєкту Made in Ukraine. Якщо хтось колись дивився телебачення, ще коли всі дивилися телебачення, і, можливо, чули про дівчинку, яка прожила рік, користуючись тільки українськими товарами в 13-му році, ще коли Янукович був при владі. Я там зараз, я так розумію, дуже багато слів незнайомих кажу. От, то це була я. І, власне, я точно можу сказати, що до цього спроби від партії «Купуй українське», від цих українських партій, вони були невдалі, а мені щось вдалося, ну, напевно, там є особистий фактор, тому що я працювала від душі. У мене не було ідеї стати політичним діячем, і я відкривала українські товари, які перед тим ховалися, і казала, знаєте, я заходила в магазин, там було написано взуття «Made in Ukraine». Я питала, а це балетки «Made in Ukraine»? Каже, да, але ми працюємо з, знаєте, тільки з італійськими комплектуючими. Ну, тобто я з таким стикалася. Зараз, звичайно, купувати українське через 10 років після початку проєкту, зараз купувати українське не те, що модне, це нормально. І це моя велика радість, що так все розвивається, і я стала, власне, вкладом в цей ринок. Сьогодні хочу вам розказати, чому я сказала, що попередні спікери задали правильні питання, поставили правильне питання і озвучили тези, які хвилюють підприємців українських, тому що у мене є досвід з початку війни, виїзду за кордон, торгівлею за кордон, і цей досвід дуже вдалий. Але спочатку розкажу, як все починалося. На 2021 року до нас звернулося, це таке інтро, щоб було зрозуміло, до чого я веду. Був запит на початку року, був запит від Міністерства культури, який казав, ну, і запит звучав так. У нас є дуже багато класних народних майстрів, те, що називається художні ремесла. Знаєте, це коли, ну, треба, там є традиції вишивки, традиції різбярства, традиції малярства, виготовлення коврів, боже, вибачте. І це традиційні народні ремесла. Ну, тобто, не переосмислення, от ми зараз в вишиванках, майже всі, це переосмислення традиційної вишивки, традиційної вишиванки. А ми говоримо про народні ремесла. І це ті ремесла, на які майже дуже багато років Міністерство культури через агенції виділяло гроші, ну, тому що їх треба зберігати, там бабусі, там все правильно, якусь кераміку не можна, крім пліточок, плитки для груби або чашок використовувати в іншому вигляді. І Міністерство культури поставило перед нами питання зробити це модним, підсвітити це і показати, як це можна використовувати в сучасному світі. Впроваджувався проєкт «Ми – Made in Ukraine», які вміють робити це модним. І з нами працював і джет-сеттер, який вміє це робити за допомогою зірок супермодним. Значить, і тут, ви бачите, ми створили компанію, в якій зірки, спочатку створили компанію, в якій зірки показували, модні зірки показували українські традиційні ремесла в модному обрамленні. Отут, наприклад, Катя Сільченка в дукачах. Як ми зробили цей проєкт? Ми взяли традиційні вироби, тут майже все, ну, надзвичайно традиційно, от традиційніше не буває. І ми зробили з цього всього таке уособлення, не музейні, показали це не як музейні експонати, не як виставкові експонати. Знаєте, це коли там палатка і там висять обережно там сорочечки або викладено дерево. Ми все це показали в інтер'єрах. Ми поставили сучасні меблі, зробили там сучасну дитячу. Там, де була вишивка, дівчата взяли з Зари одяг. І дуже, дуже гарно і стильно поєднали там. Бо я дуже добре пам'ятаю, була така сукня, вона абсолютно сукня-майка, така дуже гарна, довга з Зари. І зверху була чорна плахта. Я така стояла, кажу, хочу все. Ну, тобто, дуже модно показали це якраз про те кажу, саме цей павільйон, він показував лозоплетіння, це переосмислення, Маша Єфросініна показувала Семчаківський розпис,
Боже, не пам'ятаю, як звати, Катерина. Та-да, Катерина Кухар показувала традиційне гутництво. Це вироби, ручні, вироби з ручного скла, вироби з скла, зроблені вручну. І маючи такий прекрасний досвід, ми вирішили поїхати і подивитися, як, яким чином це робиться за кордоном. Ми обрали для себе, ще наприкінці 21-го року, ми обрали для себе одну з найбільших ярмарок в Європі. Вона найстаріша, яка після карантину знову почала своє існування. І ми хотіли туди поїхати як гості, як партнери, як люди, які вміють робити такі самі заходи. Вони нам казали, коли казали, у нас цього разу 170 учасників. Такі, у нас 400 було на фестивалі. От, і ми хотіли туди поїхати партнерами. Буквально на третій день після початку війни ми подзвонили організаторам і сказали, слухайте, ми не хочемо їхати партнерами, ми хочемо їхати до вас учасниками, ми хочемо показати вам нашу країну і показати, за що ми так боремося, за що ми так просто, ну, чого ми такі сміливі і що ми так захищаємо. Ну, у Флоренції сказали, ну, ку-ку, але ладно, Бог з вами, ми дамо, ну, Україна на перших шпальтах. Звичайно, наш тосканський губернатор буде щасливий побачити український стенд, щоб ви там не привезли. От, звичайно, ми виділимо місце. І ми поїхали, власне, десь буквально за тиждень вони погодили нам стенд. Стенд був 40 квадратних метрів, для нас це, ну, ні про що. Але ми погодилися і поїхали у Флоренцію. Я не буду розказувати, яким чином ми це вивозили під час війни. Ну, зрозуміло, що тут це літає, ми вивозили. Ми передзвонили 40 учасникам етніки. Ще раз повторю, це не сучасні виробники, це не крафтові, це набагато складніший сегмент. Це люди здебільшого похилого віку або наближені до такого. Це люди, які звикли працювати в одному руслі, і з ними інколи бувало непросто. І ми передзвонили 42 учасникам етніки, щоб ви розуміли, 38 погодилися надіслати нам свою продукцію. Це було 10 березня. Ми, ну, як ми передавали, у нас була дівчинка-підписниця, яку я ніколи в житті не бачила, у Львові всі надіслали їй, от, перед цим на обкладинці це копієчки, це опішнянська кераміка. Вони такі маленькі. От, нам передавали, і ми на Юлю, значить, надсилали всі наші майстри, надсилали всі ці свої вироби. Вироби інколи коштували 2-3 тисячі євро. І вони так, абсолютно незнайомим людям, тому що вони нам довіряли, надсилали це все на Юлю у Львів. Ми збиралися у Львові. Наприклад, та опішнянська кераміка з Полтави передавалася в 6 етапів волонтерами, тому що не було ніякої можливості це все передати напряму на нову пошту. Нова пошта їхала тоді дуже довго, але на 1 квітня ми зібрали всі товари і поїхали у Флоренцію. У Флоренції 40 учасників розмістити, ну майже 40. 38 плюс ми ще везли десь 30 крафтарів українських, сучасних. Ми це все намагалися розмістити на 40 метрах. Ми взяли з собою дизайнерку інтер'єрів, яка приїхала також до Флоренції, і взяли місцеву дівчинку, українку, теж дизайнера інтер'єрів. І вони на цих 40 метрах зробили знову-таки квартиру, розмістили всі наші товари, і ми почали, ну, власне, працювати. У нас було десь 150 виходів в пресі. Якщо побачите, тут я теж хочу пояснити, що у вас з лівого боку це традиційні гуні закарпатські, середній план це ззаду сокальська кераміка, вона традиційна, спереду це сучасне переосмислення і сучасний крафт, чорна це чорнодимлена кераміка, ну і мій улюблений плакат, бо ми були єдині зі 170 учасників, де працювали тільки жінки. Тільки 170 учасників, хочу сказати, 170 учасників це крафтарі з усього світу. І відразу відповім на найчастіше питання. Наші найбільші, якщо говорити про сучасні, про традиційний крафт, наші найбільші конкуренти – Марокко.
Знову таки, традиційні, ми показали традиційні вишиванки і їхнє переосмислення. Ми показали вироби зі скла, ну, сучасні наші майстри. Сучасні наші майстри передали багато свічок, було дуже багато кераміки сучасної, бо були ковдри дуже гарні, ми дуже привезли багато саме ручного ткацтва і саме кераміки. В чому була величезна важкість цього проєкту? Навіть не в логістиці і не в тому, що ми троє дівчат розвантажили 2 тонни продукції. Ну, і вручну перенесли, тому що не можна було її ніяк туди завести. Це такі дуже... Це фортеця, і там не дуже сучасно все, незважаючи на те, що це виставковий комплекс. Найбільша проблема була у тому, що ми привезли дуже дорогий товар. Ну, тобто, наші ліжники по 2-3 тисячі євро, вони були надзвичайно дорогими для італійського ринку. Всі інші учасники, вони приїхали з набагато дешевшим товаром. Нам довелося дуже довго пояснювати, чому дуже довго. Дякувати Богу, у нас були місцеві волонтери, які розмовляють італійською, а здебільшого були італійці, ну, там, де англійською нам було легше, а здебільшого були італійці на виставці в місцеві, вони приїжджають з Риму, вони приїжджають з Неаполя для того, щоб подивитися, хто що виставляє, і щось купити собі для агротуризму, для будинку або для своїх клієнтів. І якщо говорити про те, що ми просто були дорогі, ми ще дуже довго пояснювали, що, наприклад, ось це дерево, яке є, воно коштує 25 євро у вас на виставці, у нас на виставці, тому що це не пальма. Ну, тобто ми стукали цим всім, ми показували, ми ковиряли, у нас таке було опалені красиві дужки, ми ковиряли це, ми показували, що це не фарба, що це дерево опалене, і ці дошки зроблені з повалених дерев. Ну, тобто ці історії треба було весь час розказувати. Що це чорнодимлена кераміка, це не пофарбована кераміка. Саме тому вона коштує в 2-3 рази дорожче, ніж ваші звичайні чашки і кухлі, які ви звикли бачити. Що петриківський розпис – це не... Ми навіть побили чашку одну спеціально, ми з Сергієм, власником цієї кераміки, ми погодили і ми розбили одну чашку, щоб показувати, що всередині вона теж чорна, що вона не пофарбована, ця краска не облізе в посудомийній машині. Дуже багато пояснювали, нам довелося дуже багато пояснювати і розказувати, що, наприклад, ручний розпис, він не змиється, що петриківський розпис, він, це не штамповка, це ми не надрукували на ксероксі, там пензликом, кожна пелюсточка зроблена маленьким пензликом. І все це треба було пояснювати. І коли ми повернулися, маючи такий досвід, все-таки там було дуже багато було міжнародних учасників, які приходили до нас на стенд, італійців, і всі почали питати. Всі підприємці, які у нас навколо нас згуртовані, навколо Made in Ukraine, це до 8 тисяч десь учасників, вони всі почали питати. Стало дуже багато питань по експорту, внутрішній ринок зменшується, продавати нема кому, тому треба виходити на експорт, що продавати? І вони такі, Юля, що конкретно продавати? Тут кілька питань таких вже лунало. Конкретно, що треба продавати на Захід і за кордон для того, аби це купували? І, власне, готуючись до відразу після цієї поїздки, готуючись до лекції, я розказала наступне. Продавати можна все, що завгодно за кордон. Все, що завгодно. Але в першу чергу треба продавати цінності і історії. Цінності і історії. Ви можете продавати так в дорогому, в дуже швидко розвиваючомусь сегменті всього для тварин, всього для весілля, трошки уповільнився, але дітоцентроване суспільство все-таки ще залишається. Ну, товари для дітей продаються набагато краще, ніж товари для жінок і товари для чоловіків, де суттєво видно падіння. Але що ми продаємо в першу чергу? Ми продаємо в першу чергу наші цінності і сильні сторони. І тут ми помітили таку різницю. Коли ми продавали наші дошки і пояснювали, ну, дощечки для кухні, наприклад, і пояснювали, чому це стільки коштує, у всіх учасників, у 168, були абсолютно такі, знаєте, пакети маєчки.
Хтось привіз, купив тут на місці, хтось біорозлагає мої пакети. Хтось привіз з собою ті звичайні маєшки, в яких у нас бабусі завгортають картоплю на ринку. Хтось пакував газету, хтось пакував в старі якісь упаковочні матеріали, мається на увазі в якийсь папір. Ми пішли і накупили просто крафтових пакетів. Да, це було втричі дорожче, але у нас був крафтовий пакет, була наліпочка, звідки ми приїхали, посилання на Інстаграм. Ну, я зараз розказую речі, ви такі думаєте, що нового ми тут придумали? Але для західного, тому що у нас, да, ми відкриваємо, нам надсилають піжамку або серветочки, ми відкриваємо коробочку, там буде листівочка, там воно буде перев'язано, ще буде в цю серветочку якась суха рослинка. Да? Ну, тобто для нас це нормально. Там крафтовий пакет з наліпкою був вау-ефектом. Тому оцей сервіс і вміння запаковувати, і вміння бути дуже гостинними, пояснювати, розповідати історії – це наша реально сильна сторона. Ми тут всі звикли до цього. Але для західного ринку дуже часто це реально вау-ефект. Друге, ми вміємо дуже гарно пристосовуватися в світі, що надзвичайно швидко змінюється. Тут також, я дуже багато там зараз чула про купівлю магазинів на Etsy, про те, як ми швидко можемо змінювати напрямок магазину, який ми купуємо. Так от, ми вміємо не тільки швидко змінювати напрямок магазину, ми вміємо ще дуже швидко підлаштовуватися. Тут я, до речі, один з таких прямолінійних прикладів покажу, не покажу, розкажи про Деламарк. Да, який Деламарк всі знають, це, власне, там, відкриття і моє, в тому числі під час проєкту Made in Ukraine, але Деламарк ми знаємо як продукцію, яка дуже гарно там пере, миє, кондиціонує нашу білизну, прибирає нашу будівлю. Що зробив Льоша, як тільки почалася війна? Він зробив бренд, ніяких нових формул. Він зробив бренд «I am Ukrainian», дуже простий, дуже лаконічний, і відразу почав робити цей бренд на території Польщі і продавати це там як українську продукцію. Ну, власне, як продукцію, де власник українець, ну і з українськими формулами. Тому ми можемо надзвичайно швидко адаптуватися. Ми можна порівнювати нас з продавцями на дорогих пляжах, коли от там жара, всі вони продають там, умовно кажучи, якісь там простирадля для пляжу або парео, або щось. Щойно дощ, звідки в них з'являються парасольки? Взагалі не зрозуміло. Але вони дуже швидко змінюються. Так от, у нас є така сама властивість. Ми дуже швидко підлаштовуємося, дуже швидко змінюємося. У нас креативність. Значить, тут треба зрозуміти, що ми можемо вигадати що завгодно. До речі, до креативності, знаєте, темна сторона яка? Корупція. Ну, тому що ми такі вміємо там, знаєте, там домовитися. Так от, а світла сторона – це креативність. І ми, вибачте, гаворочка по Фрейду. І от на цій креативності ми можемо що завгодно вигадувати, ми можемо реально вигадувати нові продукти, і ми можемо переосмислювати все те, що написано в наступному пункті. Тому що тут питали про ринок Скандинавії. Так от я вам розкажу історію, яка пов'язана з моїм четвертим пунктом. Років 10, чи можливо вже зараз, там років 12 тому назад, скандинавські країни зрозуміли, що в них втрачені всі підприємства, на яких щось робиться руками. Ну, тобто в них майже не залишилося традиційних промислів, які можна передати наступному поколінню. Що вони зробили? Вони почали будувати і ініціювати хаби з виготовлення вручну виробів з дерева, з гончарства. І ну, зараз, коли відкриваєш Etsy, да, хто любить скандинавську кераміку? Я обожнюю просто. Хто любить скандинавську з вареного льону білизну? Вона коштує як просто як крило від Боїнга. Але вона дуже класна, дуже коли ти відкриваєш сайти, які
пропагують, або фотографів скандинавських, і ти бачиш все це, що зроблено руками, все, всі ці сукні пошиті, знаєте, такі наближені до природи. Вони це зробили за 10 років. Вони повернули всі традиції майстерності за 10 років. Нам це повертати не треба. У нас надзвичайно багато свого матеріалу, який можна брати, переосмислювати, як ми це, власне, зробили з вишиванками, переосмислювати і пропонувати на будь-якому ринку. Ну, з Мурахова децентралізованого суспільства тут я просто кажу, що ми просто в цьому дуже сильні, сміливі, вольові і дуже дієві. Дуже дієві, це зрозуміло, інакше ви б тут не сиділи. Тепер як про те, що це я відповіла. Да? Тобто продавати можна будь-що, якщо ви розказуєте історії, і якщо ви вкладаєте туди українські цінності, які трохи відрізняються від всіх інших, трошки відрізняються від інших країн. Як я сказала, за традиціями, які у нас зберіглися, до нас на максимально наближене Марокко. І от ми якраз на міті конкурували з Марокко. Ціни були не в нашу користь, але якість була надзвичайно в нашу користь. І тепер трошечки, знову-таки, відповідаючи на питання з чатику, я розкажу про особливості країн. Тут немає цих слайдів, але я розкажу про особливості країн. Перша і головна відмінність про те, як Європа і як Америка витрачає кошти. Зокрема, кошти на допомогу Україні. Ми були на кількох заходах, МІДА не єдиний захід, на якому ми були минулого року, і європейці, їм простіше, ну от, скрізь стояли донатні скрині. По-перше, на будь-якому ярмарку, якщо ми говоримо не в онлайні, а в офлайні, чек 5, максимум 25 євро. Все, що більше цієї суми, вони дуже довго думають, і дуже нерішуче витрачають ці кошти. Якщо ви працюєте в верхньому сегменті, то, звичайно, краще працювати в онлайні спочатку, де буде пояснення, а потім йти на професійні виставки, наприклад, меблів, дизайну, ну, на професійні виставки, де навколо вас будуть такі самі дорогі виробники, такі самі дорогі бренди, і ви будете там дивитися конкурентно. Якщо ми говоримо про крафт, про малий бізнес або мікробізнес, який хоче продаватися, тут треба розуміти середній чек і середню суму, яку готов залишити європеєць за ваш товар. Це погані новини. Хороші новини те, що європейцю набагато легше задонейтити, наприклад, ніж витратити кошти. В багатьох країнах Європи надзвичайно дієві китайські комуни, які привозять дуже багато неякісного товару, але він служить, і ну, європейці, вони такі, здебільшого вони вміють економити, і та сама Німеччина була в чатику, да? І та сама Італія, у Франції взагалі купити новий товар, це вже мавітон, тому що вони краще підуть на вінтажний ринок, куплять дошку, яку до цього там дошку, або чашку, якою до цього користувалися, вимиють, виправить і будуть користуватися далі, тому що це десь в 4 рази дешевше, в 4-5 разів дешевше, ніж пропонує ринок нових товарів. До екології це не має значення, тому що вони люблять зберігати кошти, вони там можуть потратити, краще потратити. Італійці, наприклад, найкраще, вони потратять на сукню з Італії 10 євро на ринку, але тут же підуть ввечері в цій сукні і витратять 100 євро на вечерю. Така сама пропорція у Франції. Трошки менше на вечерю витратять німці і так далі. Польща, в Польщі ви мало що продасте, якщо заходите на цей ринок, якщо ви не будете вводити маркетингові історії з «у нас сьогодні знижка», «у нас сьогодні два по ціні одному». Ну, тобто поляки надзвичайно люблять такі акції. Тому, виходячи на будь-який європейський ринок, треба вивчати, як люди витрачають кошти. І тут попередні виступаючі казали, що краще наймати професіонала-консультанта, яким вам пояснить, яким чином працює ринок. На жаль, створювати свої граблі трошки на західному ринку дорого.
Тепер поговоримо про американський ринок. Знову тут такий, тут трошечки так казали про нього. Американський ринок від нашого відрізняється тим, що, і від європейського, що люди розуміють, там люди розуміють, вони так навчені ще з Великої депресії 30-х років. Вони навчені тому, що якщо в країні починається криза, треба витрачати кошти для того, аби підтримати бізнес, аби не втратити роботу, аби вам платили зарплату і знову-таки що отримати? Гроші. Ну, тобто в них дуже велика культура витрачання грошей для допомоги. Саме тому тут хтось сказав переді мною, що американці більше зараз купують наших товарів. Вони купують саме тому, що вони, їм легше купити у вас там сукню, домашні товари, товари для тварин, для того, аби дати вам коштів, які ви вкладете в розвиток нашої економіки і будете далі працювати. Це просто культура споживання. Мені казала одна волонтерка, яка працює в Бельгії, вона каже, ти знаєш, я приїхала, я була у мами в Америці, каже, я оце приїхала, і в мене вся, я закінчую вже, і в мене вся квартира, каже, завалена гуманітаркою, там якимись покупками, якимись ящиками з тим, що у нас запитують. Я приїхала до мами, а в неї такі самі ящики, тому що вони купують чи не оптом ці українські товари на сувеніри, на подарунки і таким чином підтримують Україну. На цій радісній ноті, напевно, що мені треба завершувати, тому що в мене є час. Але я готова, якщо є питання, на одне питання відповісти. Давайте я зараз даю. Добрий день, я Наталія, створюю прикраси з бісером. І я стикнулася з таким, що от я на Еці продаю, і там багато викладаю українською патріотичною, але модно, але от у мене саме по Україні українці беруть, Америка не брала жодної прикраси, саме жовто-блакитної такого. Вони беруть для себе там, ну, свої кольори якісь цікаві. Мені цікаво, от на міжнародних стендах вони зацікавлені в такій тематиці, чи якщо брати участь, то краще під їх культуру щось робити, ну, щоб їм було це цікавіше. Дивіться, я би те, що я бачила, да, те, що я бачила, вони люблять наше переосмислення, те, що вкладається їм в якусь розумну, зрозумілу для них рамку. Найбільше товари з українською символікою, такі традиційні, да, дуже традиційні, купляють ті, хто розуміється, скільки праці, скільки традицій, і чому все вкладено, і чому ця вишиванка ручна на старовинному полотні стільки, ну, коштує 1000 євро. Ну, тобто той, хто може це оцінити. Так само у Флоренції, наприклад, у нас купували коври від Валі Ткач, ну, такий величезний, у нас купували аристократи. А чому знаю? Тому що у нас людина була з сім'ї з аристократичним корінням, і вона каже, оцей, оцей. І вони каже, я не буду купувати, я зараз там, забронюйте мені, завтра приїдуть, заберуть. Ну, тобто купували такі традиційні товари, хто бачив нашу якість. І тому я б все-таки сподівалась на те, що для зовнішнього ринку наші будуть купувати традиційне, а все-таки іноземці будуть купувати щось зрозуміліше. Ну, якщо вони не посвячені 100% в наші традиції. Да, інтегрована культура. Дуже багато свят. Взагалі всі в e-commerce слідкують за календарем свят, і під кожне свято підлаштовують якусь асортиментну або лінійку, або якусь промокампанію. Я буквально одне речення зараз додам. Да. Вибачте. Я б ще радила дивитися, знаєте, на що? На традиційні свята, які є, да, ну, і на Etsy, в тому числі, в онлайн-торгівлі. Тому що стільки грошей, скільки вони витрачають перед Великоднем і перед Новим роком. По Новий рік, причому, треба починати. Я знаю, що ми коли просимо для Сільпо покажіть нам семпли Нового року, ми просимо вже ось з 1 червня, на нас дивляться такі, боже, які семпли. Ми вам надішлемо у вересні. У вересні ми вже це ставимо на полиці, вибачте. Ну, тобто нам треба отримати. До речі, і наш бізнес, на жаль, не готовий до свят. Треба розуміти, що у вересні, в середині вересня ви маєте готувати новорічний асортимент, де б ви не торгували, для європейського, американського ринку. Так само Великодень, місяць перед Великоднем, скуповують
всіх курчат, всіх розмірів, всі корзинки для яєць, яйця, там, типу, мішечки, а прикраси для яєць. Просто продати перед святами, перед Великоднем і перед Різдвом можна все, що завгодно. Але якщо це співпадає з культурою, ну, тобто їм треба продавати курчат, а не і зайців, а не ну, наші, на жаль, традиційні рушники. Да. Насправді цю тему ми ще будемо трошки задівати в інших наших зустрічах з іншими нашими гостями. Зараз я дякую Юлі, також дарую світшот і патрончика величезне. Для того, щоб був я гарний настрій. Я вчора встановила собаку, вдочерила, таку саму, як патрончик. Ну все, ну супер. Ну я дуже рада, що в нас дякую є такі величезне. Гості. Дякую величезне, я тут ще п'ю каву, якщо є когось питання, я там буду сидіти, з задоволенням відповім.